Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годинку 8 ранку, тож телевізійні новини на Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбуло чергове засідання Ради з питань молодіжної політики. Цього разу розглядались питання, пов'язані з кадровими змінами в управлінні молодіжної політики Миколаївської міськради. В первую очередь я скажу то, что сегодня творится, что внутри нашего совета, что в городе, собственно, по вопросу управления молодежи, управления по делам молодежной политики, это на самом деле не то, что низко, это аврал, это катастрофа. Олександр Єгоров – постійний учасник засідань Ради молодіжної політики. У свої 17 хлопець організував для миколаївців не один творчий проєкт. Тому завжди намагається співпрацювати з управлінням молодіжної політики. Новина про призначення виконуючим обов'язки начальника молодіжної політики Раміля Агабекова його просто приголомшила. Тому що відкритого конкурсу на заміщення цієї посади не було. Ставить друзей, ставить знакомых начальниками управления и исполняющими обязанностями начальников управления – это неправильно. Мы, если идем в Европу, то нам нужна демократия. Виконуючим обов'язки начальника молодіжної політики Раміля Агабекова Тетяна Казакова призначила 16 березня. До цього він очолював відділ міжнародного молодіжного співробітництва. Наше право було порадити міському голові ту чи іншу кандидатуру, яку ми особисто, як молодь, як представники громадських організацій, які співпрацюють з даним управлінням, і кого ми бачимо на тій чи іншій посаді. На жаль, не сталося так, що до нашої поради прислухались. Більше того, до нашої поради навіть не хотіли прислухатися. Сам Раміль каже, що призначення на посаду для нього було неочікуваним, а пропозицію ради щодо відкритого конкурсу цілком підтримує. Моє мнение, моя цель, я думаю, цель наша – це совместно працювати. У нас є опит роботи, у нас состав нашого управління ніяк не змінився, працюємо по тому ж направленню. Що стосується конкурсу, конкурс буде об'явлений властю, тобто буде об'явлений, як тільки как только посчитает нужным власть, то есть я за то, чтобы он случился двумя руками. На засіданні зібрались 14 молодіжних активістів. Після обговорення цієї ситуації планують скласти лист до виконуючої обов'язків міського голови Тетяни Казакової з проханням протягом місяця провести відкритий конкурс. Якщо, я думаю, і це буде проігнорировано, то, значить, ми думаємо, що буде офіційне обращення прямое ко всьому депутатському корпусу. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Нехай Миколаїв почує твій голос. Із таким гасом співробітники обласної універсальної бібліотеки імені Олексія Гмарьова запросили містян на римовану дистанцію поетичного марафону. Син, шагай сипогай в ногу, справедливим будь, подводя свої ітоги, мамо, не забудь. Надія Щедрова пише вірші вже 44 роки. Каже, почала творити, оскільки цього потребувала душа. Жінка прийшла на захід для того, щоб поділитися власною поезією та надихнути молоде покоління. Поезія – це розмова душі і серця. І якщо ми пишемо, то ми пишемо, звісно, відкрито всі своєю душою, всім своїм серцем. І хочемо, звісно, задіти душі читателів. Не стоит бояться. А чего бояться? Надо, наоборот, себя раскрывать, показывать себе людям. А тогда люди могут оценить. Поетичний марафон співробітники наукової бібліотеки імені Олексія Гемирьова організовують щороку. На захід запрошують усіх охочих містян. Головна вимога до учасників – готовність прочитати вірші. Продекламувати все, що вони люблять, що їм сьогодні хочеться, щоб їх почув. Це авторські вірші, які треба сьогодні почитати, скажімо, останні, які сьогодення, що вони відчувають. Або це, наприклад, вічні вірші там, Шевченка чи Шекспіра, вічна поезія, яка актуальна і сьогодні. В нас не буде припон та оков, щоб було тільки місце любові, щоб ніколи не згасла любов. Поділитися улюбленими поетичними рядками вирішив і Денис, студент Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв.
Моя душа завжди лежить до поезії. Я люблю взагалі читати вірші, поезію різних авторів, також гуморески знаменитого Остапа Вишні, його гумористичні твори, а також Вазового. Буває таке, що вибираєш якийсь вірш, і навіть коли ти не любиш щось серйозне, лірику або ще щось, ти його відчуваєш душою і починаєш його читати. І захоплюєшся цим, і воно як іде, і прямо як летить до неба. Учасники заходу не тільки декламували улюблені вірші, а й брали участь у поетичних вікторинах та конкурсах. Організатори планують і надалі підтримувати традицію святкування Дня поезії. Та наступного разу сподіваються влаштувати читання на свіжому повітрі із відкритим мікрофоном. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.